Час новин на ЮА Волинь. У студії Тетяна Біскуп. Вітаю. На Волині судитимуть завідувачку поліклініки районної лікарні, яка вимагала та одержувала неправомірну вигоду. Про це розповіла речниця прокуратури області Наталія Мурахевич. Вона каже, що медику загрожує покарання у виді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна. Посадовицю викрито 24 вересня цього року. Будучи одночасно головою лікарняно-лікарської комісії, завідувачка поліклініки вимагала і отримала від громадянки неправомірну вигоду в сумі 5500 гривень за прийняття рішення про направлення її на медико-соціальну експертну комісію для присвоєння групи інвалідності. Зараз її обвинувачують в вимаганні одержання неправомірної вигоди. Невдовзі вона постане перед судом і зауважу, що за вчинення такого злочину їй загрожує покарання у виді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років, а також із конфіскацією майна. Минулими вихідними у Луцьку розпочали встановлювати термінали, у яких можна буде придбати картки для проїзду у міському транспорті. Перші з них поставили у приміщенні компанії «Сітікарт». Тему продовжить Світлана Павлова. У Луцьку почали встановлювати термінали для продажу разових електронних квитків і карток для проїзду в транспорті. Першими їх під'єднують у приміщенні компанії «Сітікарт». Інженер Костянтин Брауза розповідає, апарати виконуватимуть декілька функцій. Можна купити карточку. Можна купити картку, можна поповнити баланс цієї картки, вставляючи її сюди. Або можна купити білет. І можна купити квиток для разової поїздки. Ви платите за картку 35 гривень. Якщо платите більше, гроші йдуть на баланс. Остаточний баланс. Зараз один із терміналів працює у тестовому режимі. З його допомогою формують електронну чергу пільговиків, які отримують картки для проїзду. Скористалася терміналом пенсіонерка Світлана Савицька. Звичайно, що зручно. Електронна черга. Я думаю, що люди всі будуть задоволені. Кожен має, звичайно, там номер свій установлений, і не буде ніякого ажіотажу. Всі будуть отримувати відповідно талончика згідно свого номера. Другий раз. Перший я не хотів дати, бо було багато людей. А кажуть, сьогодні менше, то прийшов сьогодні взяти їх. Бо ж кажуть, не буде талона, не будеш їздити. Ого, сьогодні нема черги. А то черга буде дуже велика, до міськрайонного суду була черга. Загалом у Луцьку буде встановлено 4 десятки терміналів, розповів директор компанії Садік Якші. Каже, розташують їх у найбільш людних місцях міста. У нас по городу Луцьк буде плануємо 40 термінальів. Вони будуть приміщені компанії в торгових центрах, ЦНАПі, департаменті соцполітики. З наступного тижня орієнтовно середи вони працюватимуть. Наразі адміністратори компанії «Сітікарт» оформили понад 10 тисяч карток для пільговиків, розповів Садік Якші. Від сьогодні картки для проїзду можуть купити усі охочі. Вже можна в нас купити звичайну карточку і студентську карточку. Просто підходите до нас, кажете, що ви хочете придбати карточку, не потрібно стояти в черзі. Ви підходите до нас, кажете, я хочу купити. Ми вам вибиваємо чек і видаємо вам карточку. А потім цю карточку можна поповнити через ось такий термінал. Запровадити електронний квиток у Луцьку планують із 11 листопада. Світлана Павлова, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк. Резервісти з Волині взяли участь у заняттях з вогневої підготовки. Цей захід відбувся у рамках Всеукраїнського стрілецького дня. Про це розповів заступник обласного військового комісара Ігор Підлісний. За його словами, мета проведення зборів – вдосконалення навичок військовозобов'язаних та резервістів з володіння зброєю та підготовка за відповідними посадами, набуття бойових спроможностей для визначення завдань. Після одноденного вишколу військовозобов'язані Шацького районного військового комісаріату повернули до звичайного життя. У разі потреби вони захищатимуть стратегічні об'єкти району. Це були новини краю. Наступна добірка інформації о 13:30. На все добре.